Це вже другий концерт саме в рамках музичної вітальні, і ми відроджуємо хороші традиції, коли в театрі проходять такі музичні вечори, салонні. Це такий формат салонного музичного вечора, і це дуже хороша традиція, тому що зараз дуже високим попитом користується саме барокова музика в Європі, і це, я вважаю, дуже такий іміджовий, хороший проєкт. Ми намагалися відтворити і створити цікаву таку ексцентричну барокову ігрову атмосферу. Дуже було легко і цікаво працювати, тому що дуже талановиті і дуже професійні виконавці, які сьогодні будуть дарувати цю атмосферу і будуть знайомити саме з бароковою музикою. Власне, це перший наш концерт в опереті, саме в опереті, тому що ми грали трошки іншим складом з людьми, не задіяними в самому театрі. Ми вже заграли багато концертів, і існували десь біля 5-6 років, і ми спеціалізувалися саме на бароковій музиці і запропонували зробити так само такий концерт, але вже з балетом та співаками саме в театрі. Ми дуже довго вже йдемо до того, щоб використовувати саме автентичні інструменти, інструменти того часу, ті інструменти, на котрих грали саме тоді. Але це досить важка робота і потребує дуже багато зусиль і часу. Зараз ми будемо грати на сучасних інструментах, але максимально наближено, наскільки це можливо в наших умовах, до саме тієї культури, тієї специфіки. Я дуже давно займаюся музикою бароко, десь протягом 7 років, так, я підрахувала 7 років. І в нас є такий чудовий композитор, гобоїст Максим Коломієць. Я до нього одного разу підійшла і кажу: «Максим, давай щось зробимо цікаве». І він запропонував мені спробувати себе в цьому жанрі. Цей жанр, він дуже рідкий в нас в країні. Ну, зараз тільки організація «Нова Open Opera» організувалась. А ще коли ми починали, це взагалі все було дуже в нас в країні так мало відомо. Справа в тому, що в нас в країні взагалі не вчать виконувати барочну музику. І ми цю епоху пропускаємо, коли ми вчимося у консерваторії, коли ми навчаємося у училищі. Нас якось так заведено, що ми, якщо є чудовий голос у людини, то людина зразу співає якісь такі арії дуже складні. Але бароко – це такий цікавий жанр, що якщо у людини є якісь чи проблеми, чи вона тільки вчиться співати, чи в неї якась криза, чи душевна, чи вокальна, бароко, воно направляє людину в правильне русло. Тобто воно приводить людину в такий особливий душевний стан, в якому все якось в організмі налагоджується. Національна оперета завжди має якісь родзинки і проби, і експерименти. От, якщо ми бачимо ретроспективу назад, то саме в цій залі народився проект, перший тоді був зреалізований в Україні, кавова кантата Баха. Тобто ми завжди розширяємо для себе якісь певні коридори музичні і збільшуємо палітру для глядача. Це перше. Друге, ми собі в цьому сезоні дали таке слово і сказали, що у нас є дуже багато хороших, якісних вокалістів, які можуть реалізовувати якісь такі незвичні проекти, які, скажімо, виходять за рамки стандартів оперети, мюзиклу там, чи опери. Так? І от перший проект у нас був, це був вечір австрійсько-німецьких композиторів. Ми провели його, були в нашій музичній вітальні. Сьогодні в театрі у фойє ми робимо от саме вечір барокової музики. Надзвичайно вишукані композитори, яких Україна сьогодні дуже мало слухає.